мережа фітнес-клубів «Спортлайф» дарує українцям здоров'я та отримує за це нагороди. Так, сучасний фітнес-клуб у Черкасах, який у місті відкрили лише 2 місяці тому, переміг у міському конкурсі «Лауреати спортивного року 2012» у номінації «Спортивна подія року». Щасливо відмітити, що клуб дуже востребован і тот продукт, который мы представляем, востребован по всем направлениям и во всех возрастных группах. «Спортлайф», перш за все, его главная заслуга в том, что он появился у Черкаса. Это уже, ну скажем так, я бы сказал, світовий рівень приміщень и обладнання для занять спортом. Утім, найбільшою нагородою для черкаського фітнес-центру, за словами його керівників, є повні зали відвідувачів. Сьогодні у центрі площею 3,5 тисячі квадратних метрів працюють 2 сучасні тренажерні зали, 3 басейни, у тому числі і для немовлят, численні студії із розвиваючих та тренувальних програм, як для дорослих, так і для дітей. Ми будуємо плани про співпрацю з цим закладом в напрямку реалізації можливостей для занять юних спортсменів, для використання басейну, тренажерних залів і взагалі матеріально-технічної бази «Спортлайф» саме для співпраці з нашими дитячо-юнацькими спортивними школами. Вже найближчим часом на відвідувачів «Спортлайфу» у Черкасах чекають приємні сюрпризи. Тут представлять новітні методики фітнесу та цікаві додаткові послуги, обіцяють керівники фітнес-центру.